Вимагали кошти та залякували бізнесменів. Поліція Дніпра викрила злочинну групу. Керував нею 30-річний місцевий. Зловмисники шукали потенційних жертв серед підприємців. Їм погрожували, тисли психологічно та шантажем вимагали гроші. Правоохоронцям вже вдалося затримати 4 членів банди. Вони провели понад 20 обшуків і в результаті вилучили зброю, чорнові записи, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та готівку. Якщо провину членів групи доведуть, їм може загрожувати від 3 до 12 років ув'язнення. Наразі організатору та учасникам повідомлено про підозри одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. Це і вимагання, і поширення злочинного впливу. Також підозри отримали особи, які звернулись до організатора цього угруповання за застосуванням такого впливу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.